Це дуже важливий день, тому що це судно, яке ви бачите, Brave Commander, стоїть під загрузкою українського зерна. Це перший корабель, який повезе зерно за підтримки світової продовольчої програми ООН. Це дуже важливо для усіх нас, тому що він попрямує до Африки, а саме до Ефіопії. Destination of the grain will be Ethiopia, and I hope that. Я сподіваюсь, що наступне судно, задіяне в рамках цієї програми, теж невдовзі вирушить в путь з наших портів. Again, I would like to emphasize that this initiative. Згідно з київськими домовленостями генерального секретаря ООН Антоніо Гутєреша та президента України Володимира Зеленського. Я висловлюю щиру подяку команді ООН та нашим турецьким колегам, що виступили гарантами української зернової ініціативи. Сподіваюсь, що кількість та об'єм суден, які згідно цієї програми прийдуть до нас найближчими тижнями та у вересні, дозволить нам вийти на той рівень відвантаження зерна, який був у нас до війни. Сьогодні нас єднає наша спільна людяність, і ми схиляємо голови на знак пошани і захоплення народом України, його відвагою і мужністю. Чорноморська ініціатива щодо зерна має підтримати українських землеробів. Це займе час, але судна вже вирушили. За останні два тижні 14 торговельних суден вирушили з товарами на світовий ринок. Перша партія гуманітарної допомоги, організована Всесвітньою продовольчою програмою, дозволить ООН і нашим гуманітарним партнерам буквально врятувати життя і полегшити страждання мільйонів людей в Ефіопії. Це судно щойно повезе 23 тисячі тонн зерна для народу Ефіопії, який зараз потерпає від голоду через порт Джибуті. Це велика та своєчасна допомога для цих людей. Я сподіваюся, що це лише початок стабільних перевезень зерна для бідних країн. Тоді українське зерно допоможе нагодувати 400 мільйонів людей, не тільки в Ефіопії, а й у таких країнах, як Сомалі, Ємен, Судан. Отже, мій головний меседж – світу потрібно українське зерно. Всесвітній продовольчій програмі ООН необхідне українське зерно. Його стабільне постачання дозволить врятувати життя багатьом людям у світі.